Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського у 4 залах розгорнуто експозицію, яку автори програми «Невичерпне джерело» назвали «Скарби Галини Гафійчук». Старожитності, які колекціонерка визбирувала 20 років, не усі увійшли в експозицію, але впевнено можна сказати, що тут більша частина скарбівні. До сьогоднішньої виставки музей йшов кілька років, а сама власниця, колекціонерка, авторка, можна так сказати, багатьох із цих творів йшла впродовж багатьох років. І все це, що зібрано тут, це є багатолітня її праця. І не тільки праця, а перед тим любов, розуміння і значення власне народної культури, яка потребує збереження, популяризації, продовження життя. І пані Галина, власне, усвідомивши ці дефініції, вона просто-напросто поринула з головою от, власне, у це таке незнане для неї ще абсолютно життя народної культури, яке оселилося під стріхами наших бабусь, яке десь зберігалося в скринях, а часом уже і не зберігалося, його викидали, мили підлоги, різали на якісь потрібні більш речі для того, щоб витирати руки чи ще щось. І от, власне, Галя почала збирати це все. Насправді цікава історія. Саме сюди, 2 десятиліття назад, ще зовсім не колекціонерка, а вишивальниця Галина Гафійчук принесла 3 старовинні сорочки, бо хтось їй підказав, що музей може це придбати у свої фонди. Тоді їй і на думку не спадало якесь збирання. Коштів у музеї не виявилось. І саме з цих сорочок розпочалась етноскарбниця Галини Гафійчук. Варта уваги не лише звичайного шанувальника. Колекція поповнювалась все новими сорочками, їх ставало більше, і тоді Галина, відчуваючи творче занепокоєння, зрозуміла. Коли вже було більше десь 50 сорочок, я розуміла, що до одних є от весь стрій, а до других нема. І тоді я вже почала, зараз теж не всі повні строї, але я вже так стараюсь добирати, щоб воно було все повністю. Концерти, виставки, фестивалі давали змогу наповнювати колекцію планово, а іноді й несподівано. Від найріднішого, найближчого і наймилішого покуття повели стежечки у різні боки. Частинками на фестивалях, на Франківську на виставці було в нас в районі найбільше з Покуття. Львівщина, Буковина, Поділля, Волинь, Центральна Україна, Закарпаття. Почалося все з вишивки, просто з вишивки я вишивала, і до рук попала мені стара сорочечка. От, і так з того почалось колекціонування. 4 зали аж по під стелю заповнили старожитності з колекції Галини Гафійчук. Не все вмістилося. Майже все, тому що все тут не помістилося в цьому маленькому музеї, але майже все представили по кілька костюмів з різних регіонів і найбільше з Покуття. 120 строїв, так, десь так, це лише по одягу, є ще по бутові речі. Настінні тарілки взагалі я не привезла. Кераміки так, лише частинку, там скрині, столи гуцульські, різьблені, різні побутові речі, його все не можеш привезти. Не всі сорочки, не всі строї помістили. Звичайно, вибирали всі самі цікаві, які повторювалися, такі, що майже однакові, то вже не виставляли. Не просто було вибрати із такої неймовірної, величезної колекції, яка заслуговує на надзвичайно пильну, фахову увагу мистецтвознавців, етнографів, а також і на поцінування, і вшанування от, власне, за цю працю, багатолітню працю нашу сьогоднішню винуватицю виставки. Я дуже надіюся, що все те, що вдалося зібрати
пані Галиною. Все те, що тут ми змогли представити, а науковці підходили з, ну, з різних позицій, скажімо, того, що необхідно представити, щоб це були різні крої, щоб це були різні регіони, щоб це були найрізноманітніші техніки, яких уже майже зараз ніхто не використовує. Я думаю, що це стане дуже гарним таким посібником для тих, хто цікавиться народним вбранням, хто цікавиться народною культурою, з тим, щоб можна якимось чином застосовувати ці технології зараз для відтворення і продовження власне тих народних традицій. Велике щастя, говорить винуватиця урочистостей, що сім'я підтримує її у всьому. Діти виросли в цьому всьому, то вони взагалі вважають, що це нормально. Ще як вони були менші, то вони думали, що це нормально, це є в кожного. А зараз от старша дочка, вона навчається в інституті мистецтв, і звичайно, що їй все це близько, і вона, ну, рада, що це у нас все є, все зберігається, я думаю, що вона продовжиться все. А батьки мої, вони просто вже як звикли, що то є. Окрім народних жіночих строїв, на виставці чимало рушників, берет, крайок, убрусів, переміток, налавників, хусток, народний текстиль та ще не увесь. Галина Гафійчук вже більше 5 років відтворює на полотні старовинні орнаменти. Десь вже 7 років тому ми почали відтворювати старі сорочки, робити репліки по старих зразках, зберігаючи колір, крій і техніку вишивки. Полотно для сорочок може бути сучасне, а можна віднайти ще давнє. Чимало конопляних і ляних сувоїв зачекались чи зачаїлись у скринях. Тут представлені її роботи. Це те, що вона відтворювала уже за зразками зібраних своїх матеріалів, і які були знищені, які не можна було вже, ну, повернути до життя якогось такого, щоб його експонувати, його десь показувати. Вона вирішила це все відтворювати. І, звичайно, ці неймовірні прикраси, без яких жодна жінка, ані покутянка, ані гуцулка, ані, зрештою, українка не обходиться. І вона це робить надзвичайно. На усі боки майстриня. Не завжди поцінована, рідко хвалена, але доріженьку до її гостинної оселі вже давно протоптали гості з близьких і далеких земель. Хочу просто сказати, що люди, які будуть бачити цю виставку, вони не створять собі абсолютного розуміння того багатства тієї колекції, не побувавши в домі самої пані Галини. Тому що там в неї створений музей. Це все з такою любов'ю, це все таке чистюсіньке, таке обігріте любов'ю якоюсь такою материнською, жіночою. Все має своє місце, все паспортизоване, все зафіксоване. І я просто бажаю всім нам перейнятися от, власне, такою ж любов'ю і таким натхненням, яким обдарована сьогодні пані наша Галина Гафійчук. Я дуже надіюся, що ця виставка принесе задоволення, принесе захоплення для багатьох наших відвідувачів, для гостей міста, яких буде дуже багато в час різдвяних наших свят. Але, можливо, когось вона спонукає, от, власне, до, так само, до колекціонування, до збирання цих неповторних наших зразків, які з часом відходять, бо так побудоване наше життя. Уважні, прискіпливі відвідувачі музеїв в цей день мали чим засолодити свої душі та очі. Ми знайомі з Галею дуже давно. Вона набагато скоріше почала збирати українські строї і старожитності, зберігати їх. Дуже часто ми звертаємося до неї за порадою, тому що ми почали, моя родина почала займатися цим набагато пізніше. Ну, але зараз разом ми з нею. Були ми в неї вдома, бачили її колекцію вдома, бачили, з якою любов'ю, з якою наснагою, з яким
великим натхненням. Вона це все збирає, як в неї все там упорядковано. І та вся любов до наших старожитностей, до роботи наших майстрів, які ці речі виготовляли в давнину, це все видно по її експозиції і по тих речах, які вона на сьогодні зберегла для нашого і для майбутніх поколінь. Я просто вражений і мені просто хотілося б привезти сюди всю адміністрацію і тих людей, які відповідають за мистецтво, за культуру, за його розвиток, і кожному показати, яка це краса. І все-таки, знаєте, ми боремось за те, щоб ми були українцями, щоб ми були патріотами своєї держави. І мені здається, що якщо в душі, в людини немає поціновування тієї краси, яка закладена ще нашими пращурами, то цю людину чекає, мабуть, хибний шлях. Виставка зі скарбниці Галини Гафійчук експонуватиметься впродовж січня, тому всі охочі і спраглі зможуть її відвідати. А шановану майстриню гратулювали і віншували земляки і гості здалека, ті, що розуміють, яка це праця. Український народний стрій, українська вишита сорочка – це є один з брендів, по якому пізнають українців у світі. Ну і що сьогодні можна сказати? Висловити величезну шану і подяку тим людям, які в давнину створили ці витвори, шедеври. І велика шана і подяка тим, хто це на сьогоднішній день зберігає і показує для того, щоб заохотити сьогоднішні молоді покоління, щоб вони хотіли на день народження, на свята, на різні міроприємства вбирати ці строї і показувати цілому світу, які українці мають умілі руки і як люблять свою минувшину, спадок той, який нам залишили на сьогодні наші давні покоління. Якби гарно людина не вбралася, найкраще виглядатимуть ті, що у народних строях. Одяг був завжди популярний, просто дехто його носить від душі, а дехто просто тому, що зараз іде мода саме на вишиванку. Але вишиванка в нас завжди є популярна. Чимало старовини зітліло, струхлявіло, згоріло і знищилося. Таке життя. Чим рік, тим складніше, звичайно, тому що це речі, які вже не відтворюються. І якщо вже їх хтось забрав чи купив, чи воно просто десь в когось пропало, то вже його нема. Звичайно, з кожним роком їх все важче дістати, купити, придбати. Життя триває. Народжуються нові вишивальниці, збиральниці та шанувальниці. І вони мають за ким іти, у кого вчитися. Споглядання краси упокорює гонор і піднімає дух. Хтось це сказав. Може, і я. А може, і ангели нашептали. Вказали стежку до невичерпного джерела духовності і прекрасності.